Там знаходиться контингент десь порядка 150 поліцейських наших правоохоронців, десь на рівні 30 осіб ДСНС, там знаходиться постійно, де ротація, лікарі наші поїхали, комунальники зі всієї області, не можу окремо говорити про якісь громади, тому що зі всіх районів поїхали. Поїхали обленерго працівники, облгази працівники поїхали, поїхали дорожники, будівельники, поїхали архітектори, які проводять дослідження по всім будівлям, їх 17 осіб. Ось вчора приїхали, перепочинуть на вихідних і поїдуть з понеділка далі працювати, тому що треба зробити дефектні акти по всім будівлям, які зруйновані або затоплені були. Тобто, ну, велика кількість, я вже не беру до уваги волонтерів, їх теж велика кількість мотається до Херсонської області. Тобто ми можемо говорити, що це сотні мешканців Полтави.